з України. Як завжди, у цій порі новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Зберігатимуть новий врожай у рукавах. Агропідприємства Дніпропетровщини отримають понад 1000 спеціальних мішків для зерна. Пектимуть пиріжки та ліпитимуть вареники. Благодійники передали найбільш вразливим мешканцям Дніпропетровщини майже 10 тисяч мішків борошна. Мріє бігати та стати найсильнішим у світі. 5-річний Артем зі спинально-м'язовою атрофією отримав найдорожчі ліки в світі. Нове місто – нова робота. Майже сотня переселенців з гарячих регіонів стали у Дніпрі водіями тролейбусів та трамваїв. І про це та інше більш детально. Ворог знов завдав масованого удару по Україні. На Дніпропетровщині сигнал тривоги лунав майже 6 годин поспіль. Росіяни поцілили ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури у Кривому Розі. Там серйозні руйнування, повідомили в обласній військовій адміністрації. Через ворожу атаку ситуація в енергосистемі складна. В нашій області, як і по всій країні, почалися екстрені відключення електрики. Енергетики просять свідомо споживати електроенергію і вимикати всі другорядні електроприлади. Водночас є й гарні новини. Військові повітряного командування «Схід» збили над Синельниківським та Криворізьким районами 3 російські ракети. А вибухотехніки продовжують звільняти Дніпропетровщину від смертельних російських подарунків, що залишаються після російських атак. 35 вибухонебезпечних предметів знищили за добу піротехніки ДСНС. Фахівці працювали на території Нікопольського та Криворізького районів. У Марганецькій громаді знешкодили сучасний касетний бойовий елемент від РСЗВ «Ураган». А в Девладівській та Софіївській – застарілі артилерійські снаряди і міни. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців області не чіпати підозрілі предмети та одразу телефонувати до оперативних служб. А енергетики продовжують лагодити енерголінії, пошкоджені російськими снарядами. Понад 1800 сімей Дніпропетровщини знову зі світлом. За останню добу аварійні бригади повернули електропостачання в 12 населених пунктів регіону, що були знеструмлені через обстріли. В енергокомпанії кажуть, тільки на місцях ворожих атак завершують працювати військові та ДСНС, до роботи стають їхні фахівці. Латають понівечені мережі, ремонтують обладнання, міняють опори та ліхтарі. А в цей час ЗСУ все далі витісняють ворога від кордонів Дніпропетровщини і просуваються вглиб Херсонщини. Разом зі Збройними силами женуть ворога з української землі і нацгвардійці. На цьому відео бійці Криворізької бригади Нацгвардії України обстежують залишені росіянами укріплення на підступах до Херсона. А ще захисники проводять стабілізаційні заходи, перевіряють території звільнених громад та зачищають покинуті окупантами позиції. Зазначимо, спільно зі Збройними силами України наші нацгвардійці деокупували вже 19 населених пунктів в Херсонській області. Гвардійці невпинно витісняють ворога та відбувають спроби наступу. Через значний досвід гвардійців вони постійно відновлюють зброю та техніку, яку залишили після себе росіяни. У звільнених населених пунктах підрозділи Сили оборони України проводять стабілізаційні заходи. Загалом, за даними оперативного командування «Південь», з 7 по 13 листопада українські військові звільнили на правому березі Дніпра 179 населених пунктів. Зараз на територіях Миколаївської та Херсонської областей підрозділи Сил оборони проводять стабілізаційні заходи і займаються розмінуванням. Тому жителів поки закликають не поспішати повертатися додому, оскільки мінна небезпека велика. Якщо все ж вирішили, надзвичайники рекомендують попередньо отримати інформацію про обстеження вашого будинку і території навколо. Крім того, люди можуть самі подати заявку на перевірку за номером 101 або через мобільний застосунок розмінування України. Після авторизації українці зможуть в режимі онлайн слідкувати за обробленням їхнього звернення. ДСНС акцентують, дотримуйтесь правил безпеки, бо лише кілька кліків можуть врятувати життя. А найкраще дочекатися дозволу на в'їзд від місцевої влади та результатів перевірки місцевості піротехніками. Волонтери тримають свій фронт. Продукти, одяг, засоби гігієни, буржуйки та ще багато іншого доставляє благодійний фонд «Амулет України» на деокуповані території. Волонтери по кілька разів на місяць вирушають туди, де люди місяцями не бачили неба та сонця і не мають найнеобхіднішого. Одна з таких поїздок – до звільненого лиману. У прес-центрі відкритого керівниця фонду Ірина Білан розповіла, люди живуть там у погребах, там і дітей народжують. А тих, кого вбивають російські окупанти, немає у чому ховати.
Кожна така поїздка, каже волонтерка, б'є по серцю. Найбільше радіють люди хлібу, бо не тримали його в руках по 8 місяців. Фонд «Амулет Україна» допомагає також військовим. Збирають на автівки, генератори та все, що може посилити і допомогти ЗСУ. Підтримують волонтери і тварин. Долучитися до добрих справ може кожен. Кожну гривню спрямують на потребу людей, кажуть волонтери. Підтримати фонд можна за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Воювати я не вмію. В окоп мене навряд ли візьмуть. Тому прийняли рішення допомагати. Люба допомога, от реально люба. Люба людина, яка хоче чимось допомогти, може це зробити. Від бутилочки шампуня, кусочка мила, до автобуса і пального. Все, все, все доїде до місця назначення. Це все потрібно не тільки мирним людям, це дуже потрібно воякам нашим. Ще 50 бойових пташок полетіли на фронт. Дніпро передав українським захисникам ще одну партію дронів різних моделей, зокрема із тепловізорами. Місто придбало техніку коштом бюджету. Квадрокоптери обирали за побажаннями військових, аби ті могли виконувати різні завдання. Камери дронів мають хороший зум і широке поле огляду. Вони здатні робити деталізовану зйомку як вдень, так і вночі. Вони виконують дуже велику функцію, функцію розвідки, яка допомагає нашій піхоті, нашій артилерії, нашим повітряним силам. Це така річ, яка може постійно знищуватись зі стрілецької зброї та також інших видів зброї. Так що це можна сказати як розходний матеріал, який нам дуже допомагає у цій війні. Я хочу дуже подякувати нашим людям. Ми стали як одна велика родина. Ми захищаємо вас тут, ми захищаємо вас там, разом до перемоги. Трішки зачекайте, все буде Україна, перемога за нами. Мер Дніпра Борис Філатов подякував дніпрянам і закликав працювати на благо рідного міста, сплачувати податки та продовжувати донатити благодійним фондам. Адже спільними зусиллями Дніпро вже зробив чимало для підтримки українських захисників. Продовжуємо допомагати нашим славетним Збройним силам. Сьогодні ми передали ще 50 дронів, у тому числі дронів з тепловізорами, нашим захисникам. Все піде на бойові бригади. Це така наша дуже потужна допомога. Також хочу нагадати, що ми передали десь 600 одиниць автівок, вантажівок, пікапів, різної техніки, різних матеріально-технічних ресурсів, обладнання. Їжачок в кожну хату. У Дніпрі заклади позашкільної освіти виготовляють сувенірні протитанкові їжаки. Ідея виникла ще на День міста. Тоді зробили інсталяцію з 31 їжака на 31-ту річницю Незалежності України. Їх розписали петриківським орнаментом із символікою різних регіонів України. Тоді їх продали, а виручені кошти спрямували на допомогу військовим. Ініціатива отримала позитивний резонанс. Містяни і не тільки стали просити ще їжаків, але поменше, щоб можна було подарувати або прикрасити власну оселю. Чекати довго не довелось. За справу взялися заклади позашкільної освіти. Ріжуть, зварюють метал, фарбують та розмальовують конструкції. Це робило суспільною працею, от як ми зараз з українці, так, боремося проти війни суспільним нашими кожними справами, так, кожен робить своє, і тому ми переможемо обов'язково. І так само їжаками малювали, тобто одна дитина малювала льон, інша дитина малювала листочки, і у нас в результаті вийшов гарний намальований петриківський їжак, який є у нас символом перемоги, бо саме він зупинить оцю танки, оцю війну і нечисть, яка йде на нашу землю. Виручені від продажу їжаків гроші підуть на потреби ЗСУ. Вартість одного сувеніра – від 1000 гривень. Можна замовити індивідуальний орнамент, наприклад, з кавунами чи іншим символом того чи іншого міста. Я сподіваюся, що цей їжак буде в кожній країні світу. І кожного разу, коли люди будуть тримати його в руках чи дивитись на світлини, будуть згадувати про Україну і хоч трішечки зрозуміють, яку невимовно велику ціну ми платимо за свободу не тільки свою, а й за свободу всього цивілізованого світу.
Понад 1000 рукавів для зберігання зерна отримають агропідприємства Дніпропетровщини. Заявки на сховище для збіжжя подали 80 господарств. Це спільна програма Мінагрополітики і Продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Спеціальні мішки передбачені для сільгоспвиробників, які обробляють від 100 до 10 тисяч гектарів землі. В них вони планують зберігати виключно власноруч вирощену продукцію. А їхні поля знаходяться на підконтрольній Україні території. Кожен рукав на 200 тонн зерна. Аграрії забиратимуть їх самостійно. Виключення – переселенці. Аграрії з Донецької, Луганської чи Запорізької областей зможуть забрати рукави на Дніпропетровщині. Загалом від агропідприємств України надійшло понад 1500 заявок на більш ніж 30 тисяч рукавів для зберігання зерна. На Дніпропетровщині довго стоятиме аромат духмяної випічки. Благодійники передали місцевим жителям майже 10 тисяч мішків борошна. Зараз мливо роздають багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю та пенсіонерам трьох районів – Новомосковського, Кам'янського та Дніпровського. Усі радіють стратегічному продукту і вже планують, коли розпалюватимуть піч. Хто на хліб, а хто на пиріжки. Пані Раїса цьому мішку зраділа так само, як радіє гарним новинам з фронту. У свої 76 жінка залишилась сама, тому будь-яка допомога на вагу золота. Та це мені вистачить, знаєте, на скільки? На рік. І блинчиків зварю, і вареників зварю. Ну, що ще може? Ну, все, що можна, все з муки зроблю, бо я не купляла муку. Мука дуже дорого, там у мене 2 кілограми. Дали ще колись, так я нічого не пекла. Все хочу блинчиків спекти, та не печу і не печу. А Валентина Степанівна свій мішок розпланувала на зиму. Буду хліб сама пекти. Не тільки хліб, а й булочки, ну все, що полагається з муки спекти. Велике за це спасибі. Тетяні дісталось 2 мішки, разом 50 кілограмів. Подвійний бонус, бо вона багатодітна мати. Для сім'ї це дуже плюс такий. Не купляти, і дітям буде якісь пиріжки. Старший син нас дуже любить пиріжки, з чим угодно. І з картошкою, і з яблуками, і вареники люблять, ну все таке полюбляють. Тортики, звісно, це теж вони полюбляють. Роздають борошно по громадах Новомосковського, Кам'янського та Дніпровського районів. Організували благодійну допомогу для мешканців громад області, аби підтримати продовольствие тим, хто найбільше цього потребує. Вийшли на державну продовольчу зернову кампанію України. Це підприємство отримало зерно від донора і переробило його на муку. Отримали мешканці цей стратегічний товар, які найбільше цього потребують. Загалом Дніпропетровщині передали майже 250 тонн борошна. 15 з них розподілили між жителями Перещепинської громади. Борошно отримали вже 500 родин. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Вільна, окрилена, незалежна, амбітна. У Дніпрі працює кар'єрний центр для жінок «Вона Хаб». Про це у прес-центрі «Відкритого» розказали координаторки проєкту. У хабі соціально вразливі жінки можуть отримати кваліфіковану допомогу психологинь та радниць питань кар'єри. Зокрема, порадять, як знайти себе, відповісти на болючі питання та, головне, що робити далі. До центру можуть звернутися як дніпрянки, так і переселенки, які постраждали від домашнього, економічного та сексуального насильства. Там їх перенавчать, допоможуть знайти роботу та стати економічно незалежними. Головна мета проєкту – підтримка жінки жінкою. Наразі подібні хаби вже працюють у Львові, Ужгороді, Києві та Дніпрі. Детальна інформація на сторінках хабу у соцмережах. Основна послуга, яку ми надаємо – супровід кар'єрної радниці. Тобто жінка обирає собі радницю, відбувається знайомство особисте, таке більш-менш глибоке. І потім кар'єрна радниця разом з жінкою або жінка разом з кар'єрною радницею розробляють свій план особистої економічної безпеки. І потім радниця може супроводжувати цю жінку на шляху до реалізації цього плану. Вона Хаб є одним з сервісів, який допомагає реалізовувати в місті Дніпрі фонд народонаселення ООН в Україні. І це більш не про те, як реагувати, допомагати тим, хто вже постраждали, а як не допустити того, щоб жінки були вразливі. Тобто це про те, як допомогти жінці стати економічно незалежною, такою, яка вірить в себе і такою, яка
З меншою ймовірністю потрапить в такі погані ситуації, як домашнє насильство або сексуальне насильство. У новому місті з новою роботою. Майже сотня переселенців працевлаштувалися до Дніпровського електротранспорту. Переважно зайняли місця тих, хто пішов боронити країну. Відтак, окрім роботи, нові співробітники отримали соціальні пільги, безкоштовний проїзд, а ще за необхідності і житло. На підприємстві, кажуть, нестача водіїв була завжди. А з війною це питання стало ще гострішим. Тож кожному новому працівнику раді. Необхідно лише пройти співбесіду та стажування і за роботу. Новий город, новий трамвай, новий маршрут. Нервничала, нічого. Отработала, понравилось. Сейчас довольна. Помогали, отнеслись хорошо всі. Где-то что-то всегда помогут, всегда поддержат, всегда можно подойти, спросить, всегда все. Все об'яснять, все розкажуть, підтримують. З початком війни на нашому підприємстві працює вже 80 осіб, внутрішньо переміщених осіб. Ми надаємо житло. 15 з 80. Це ті, хто наразі мешкає у наших гуртожитках. До нас під час війни звертались і люди з Маріуполя, із Бахмута, Слав'янська, Харкова. Подбали у Дніпрі про медичну допомогу для переселенців. Сімейні лікарі чекають на прийом усіх приїжджих з гарячих регіонів. Медики наполегливо рекомендують не затягувати і переукласти декларації. Тим паче на порозі зима, а значить хворіти люди будуть частіше. Спочатку війни вимушені гості могли звернутися до будь-якого лікаря, але зараз, коли переселенці більш-менш визначились, де саме чекатимуть на перемогу, їм треба обрати особистого сімейного. Наявність декларації – це гарантія безкоштовно зробити певні аналізи та дослідження, отримати рецепти по програмі «Доступні ліки» та направлення до вузьких спеціалістів. Пацієнт бере документи з собою, зокрема паспорт, індивідуальний податковий номер і мобільний телефон. Це все, що йому потрібно. Він дивиться в інтернеті, де знаходиться найближча до нього амбулаторія, і приходить до нас. Записується на прийом через реєстратуру і, в принципі, зразу підходить до сімейного лікаря. Лікар його знаходить в системі, надсилає йому смс із кодом для аутентифікації. Пацієнт називає ці 4 цифри, вся декларація перезаключена, і пацієнт змінив собі сімейного лікаря. Тобто процедура займає не більше хвилини. Прийшла, ні очереди, нігде нічого. Доброжелательно, будь ласка, заходьте. І всі питання, які там мені стосувалися, ми вирішили. Доступно, доходчиво, об'яснять, розкажуть. Не хочеться уходити. Огромне спасибо цим працівникам. Хоче бігати та бути сильним. 5-річний Артем живе з діагнозом спинально-м'язова атрофія. Це генетичне захворювання. Воно невиліковне. Змінити природу клітини вже неможливо. Недугу можна лише підкоригувати. Імітувати здоровий ген або замістити ті функції, які ген не виконує. Загалом на Дніпропетровщині аналогічну хворобу діагностували у 22 дітей. Лікування отримує лише 16 з них. Частину дітей лікарюють за кордоном. Артем та ще двоє малюків з діагнозом спинально-м'язова атрофія почали безкоштовну терапію в обласній лікарні. Медики вже вкололи їм перші 4 базові дози препарату. Як проходить лікування та що вже вміє маленький Артем – далі в сюжеті. Жмій. Я нападаю. Все, виграв. Ні, треба сильніше жати. Так жми. Кожен рух – справжнє випробування. Та так було не завжди. Маленький Артем народився здоровим. Батьки уяви не мали, що в дитини тяжке генетичне захворювання. Перші прояви СМА побачили, коли хлопчику було менше року. Це з народження в нього вроджена вада йде. Спінально-м'язова атрофія. Було замітно ногами, не міг двигати, він сідати не міг сам. Тобто навіть на коліна його коли садиш, опрівно сидів, він зразу падав то в одну сторону, то в другу. Шостий рік поспіль батьки хлопчика разом з Артемом борються за його життя. Бо генетичне захворювання блокує розвиток м'язів. З часом у дітей зникають навіть рефлекси. Аби цього не сталося, потрібно якнайшвидше розпізнати хворобу та розпочати лікування. Дуже трудно. Постійно на руках, масажі постійно, йому гімнастику робити, щоб ноги розминати.
Та Артему пощастило. 5 років очікування і маленький хлопчик та ще 2 діток отримали перші 4 дози необхідного препарату Спінраза. За так званий укол життя, який може зупинити тяжкий розвиток діагнозу, треба викласти суму з 8 нулями. Та для цієї малечі ліки надали безкоштовно. В цьому році це вперше була надана гуманітарна допомога і через Міністерство охорони здоров'я ці ліки були надані в регіони. І ми відібрали троїх дітей, які по 6 флаконів, це їх повний курс лікування на 1 рік. Цьогоріч в якості гуманітарної допомоги українські лікарні вперше отримали понад 150 флаконів ліків Спінраза, які вже знаходяться в 13 медзакладах країни. Цей препарат для дітей зі спинальною атрофією називають найдорожчою ін'єкцією у світі. Один флакон коштує понад 100 тисяч доларів. Спінраза, вони збільшують кількість білка, який відповідає за рух м'язів. Саме цей препарат вводиться інтратекально. Тобто спинномозковий канал. Спочатку вводиться 4 накопичувальних дози, а потім йде підтримуюча терапія. Препарат вводиться з інтервалом раз в 4 місяці. За допомогою цих препаратів ми можемо підтримувати життя дитини. І хоча попереду ще довгий процес лікування, та в Артемки вже є власні перемоги. Дуже руками піднімаю сам, вже в такому вже сідати сам. Та й сам хлопчик налаштований позитивно. Бігаю. Бігати. Ну і би сильніше всіх. Анастасія Вільхова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Легше запобігати, ніж лікувати. У Дніпрі відкрили центр знань з неінфекційних захворювань. Серцево-судинні, онкологічні, легеневі захворювання та діабет. Нині в Україні ці недуги – головна причина передчасної смертності. Зокрема, на Дніпропетровщині 62% смертей фіксують через серцево-судинні патології. У центрі навчатимуть, як протидіяти поширенню небезпечних недуг. Лекції та семінари проводитимуть для медиків, освітян і тих, хто хоче популяризувати серед мешканців регіону здоровий спосіб життя. Як боротися з невидимим ворогом, розповідають у Дніпропетровському центрі знань з неінфекційних хвороб. Нині чи не кожен українець у зоні ризику неінфекційних захворювань. Нездорове харчування, малорухливий спосіб життя, паління, алкоголь. Не просто список шкідливих звичок. Все це – збудники небезпечних хвороб. Неінфекційні захворювання вкорочують життя українців. Через них середня тривалість життя в Україні на 10 років коротша, ніж у Європі, говорять лікарі. Це не тільки навантажує медичну систему, це навантажує кожну сім'ю, кожну родину. Коли стається випадок ішемічного інсульту чи інфаркту міокарда. В Україні нових випадків інсультів кожного року до 130 тисяч. Найкращий спосіб боротьби з неінфекційними захворюваннями – не лікувати їх, а профілактувати, говорять у Дніпропетровському центрі знань з НІС. Вберегтися від небезпечного діагнозу допоможуть прості дії. Щоб не дати НІС жодного шансу, треба постійно слідкувати за своїм тиском, рівнем холестерину, глюкози в крові, вагою. Фактори ризику не повинні перевищувати норму. Я багато бачу, що наші люди, вони звикли до лікування вже наслідків. А мені б дуже хотілося, щоб люди були освічені у тому, як вести здоровий спосіб життя, як саме запобігати захворюванню, а не лікувати вже наслідки цього захворювання. Дніпропетровський центр знань з неінфекційних захворювань – ініціатива україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Розпочали 2 роки тому і вже мають результати. Так у Васильківській та Софіївській громадах створили мобільні медичні команди. Вони пішли шляхом створення мобільної команди для обслуговування маломобільних пацієнтів і тих територій, де в них немає медичних працівників. Сьогодні такі ще явища є на території області. Вони створили мобільні команди, закупили медичне обладнання, які вони вважали за необхідним для роботи цих команд. І зараз вже працюємо. А у Покровській громаді реалізовують програму для дітей. Розповідають не лише про небезпечні неінфекційні хвороби, а й відволікають від жахіть війни. Для малечі влаштовували заняття з досвідченими тренерами, заохочували подарунками, займалися арт-терапією. Дуже вразило, одна із дітей намалювала малюнок, де збиває м'ячем ракету. Це взагалі було зворушливо, тому що діти відчувають те, що відчуваємо саме ми.
Повномасштабне вторгнення Росії на територію України наклало відбиток на емоційне здоров'я і дорослих українців. З 24 лютого до списку найпоширеніших неінфекційних захворювань приєдналися ще й психологічні та психічні розлади. У зв'язку з ситуацією в країні, звичайна психологічна, психіатрична, психологічна допомога теж дуже потрібна людям. Боротьба зі стресом, боротьба з наслідками людей, які пережили бойові, присутність бойових дій. І вона дуже сказалася на стану здоров'я людей. Саме тому зараз у Центрі знань з НІС зосередилися на боротьбі зі стресами. Перший крок – організували тренінг для журналістів. На ньому говорили, як впоратися з емоційними потрясіннями та тривогами в роботі. Окрім тренінгів, у Центрі проводитимуть лекції та семінари, влаштовуватимуть консультації, підтримуватимуть медичні та освітні проєкти. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Срібло та бронзу завоювали дніпровські шахістки в Турці. Єлизавета Гривенщикова у змаганнях серед дівчат до 18 років посіла друге місце, а Софія Москалець виборола третє серед дівчат до 14 років. У міськраді Дніпра зазначають, спортсменки гідно представили Україну та рідну спортшколу номер 9 на міжнародному турнірі. Загалом у чемпіонаті Європи з класичних шахів серед юнаків та дівчат взяли участь майже 1000 шахістів з 46 країн світу. Колекція рослин Криворізького ботанічного саду стала національним надбанням України. Її визнали унікальним науковим об'єктом. В ботсаду зібрані рідкісні та зникаючі степові рослини. Зібрання – одне з найбільших в Україні, розповіли в обласному департаменті екології та природних ресурсів. У колекції степових рослин понад 700 видів трав і кущів. Із них 70 занесені до Червоної книги України. Усього у Криворізькому ботанічному саду понад 4 тисячі видів дерев, кущів та декоративних квітів. Є й оранжерея з багатьма тропічними і субтропічними рослинами. Сад працює у звичному режимі, гостей чекає щодня з 8 до 16. На цьому в мене все. Нагадую, після випуску новин дивіться прогноз погоди. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Бережіть себе та рідних. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!